спокій ваших думок. Одна таблетка на день. Зест Магній Б6 Ретард. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Хвороба не обирає за віком, статтю, статусом чи багатством. Вона однаково безжальна і байдужа до усіх. Здорова людина, яка вела здоровий спосіб життя. І тут такий діагноз. Я не відчувала себе. У мене була жахлива слабкість. Ніколи б не могла подумати, що таке може статися. Перший батько – це біологічний, а другий батько – це, котрий надав другий шанс на життя. Аж поки на її шляху не опиняться справжні професіонали. Наша робота заключається в боротьбі зі смертю. Кожна історія – це виклик для української медицини. Пошук головного ворога, чи ти в темній кімнаті знаходишся. Діагнози змінюють своє обличчя, а життя зависає на волосині. На жаль, захворювання це, воно має високу дуже смертність. Багато людей гине відразу. Якою б заплутаною не була історія хвороби пацієнта, вони знайдуть рішення там, де інші опускають руки. Стабілізували її стан. З'явилася хоч якась надія. Інновації. Секрети, як вберегти здоров'я, та надзвичайні випадки зцілень, які межують з чудом. Я чітко знаю, що все вирішується там. Я бачив не один раз, коли пацієнти, які мали жити, вони, на жаль, помирали. А пацієнти, які було так мало шансів, вони без проблем виживали. Найдивовижніший медичний проєкт в історії українського телебачення. Станьте свідками дива прямо зараз. Він ліг на лавочку там, а стати вже не зміг. У нього сильний біль пішов у хребет і потім на ліву руку. Становилося гірше і гірше. Вони його забрали в реанімацію. Була зупинка серця. В душі я представляла, що це вже все. Всі боролися за те, щоб він вижив. Відлік йде вже не на години, а на хвилини. Речі винесли в пакеті. Я кажу, що, нема його вже чи що? Страх смерті, такий відчутний страх смерті. А дивлюсь на все це, і земля ушла з-під ніг. Напевно, ви чули жарт, що не існує здорових людей, існують недообстежені. Усміхнулись? Наш сьогоднішній герой теж сміявся, адже він і гадки не мав, що через ігнорування медичного обстеження він опиниться в реанімації. І лікарям доведеться докладати надзусиль або вирвати його із лап неминучої смерті. Мене звати Валентина Хамайко, а це проєкт «Анатомія дива». Ми доводимо, дива трапляються, коли пацієнт вірить, а за справу беруться справжні професіонали. Дмитро Тарасов, 55 років. Зразковий чоловік і голова сім'ї. Має дорослу дочку. Працював 20 років кранівником в Одеському порту. Працював багато і важко. Намагався заробити якомога більше, щоб його дружина і донька ні в чому не відчували потреби. Важка робота, плотний був графік. Нічні зміни, він ходив, ну, вихідні дні теж виходив на підробітку. Все життя Дмитро почував себе абсолютно здоровим. Тому до лікарів практично не звертався і не вважав за потрібно проходити планові обстеження. І на що він не скаржився? У нього нічого не було. Слово зовсім нічого. Один раз він був в лікарні після ДТП, але ну, в нього був струск мозку, ніяких капельниць, ніяких датчиків, такого не було, тому не так страшно все виглядало. Для своєї сім'ї Дмитро завжди був втіленням сили та мужності. Саме тому рідні Дмитра почали хвилюватися, коли побачили зміни у фізичному стані чоловіка. Я почала помічати, що в нього на таке дихання тяжке. Він каже, та це нормально, це від сигарет, все хорошо. Батько чоловіка помер в 50 років, і в нього був рак легенів. Діти всі казали, що батько, ну вже кидай то ж паління своє, бо ну ти бачиш, що вже і вік, і здоров'я. Він не слухається. Він каже, так, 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 а потім роби так, як він хоче. Такий в нього характер. 14 березня 2024 року о 8-й вечора Дмитро заступає на чергову нічну зміну в морський порт. Тоді він навіть уявити не міг, що ця ніч розділить його життя
на до і після. Два часа ночі йому вже стало зле на роботі. Він поїв і приліг на лавочку там, хотів трохи відпочити, а стати вже не зміг. У нього сильний біль пішов у хребет. Трохи прийшовши до тями, Дмитро піднімається і продовжує працювати на крані, наче нічого не трапилось. Але незабаром біль у спині посилюється і різко віддає в ліву руку. Дмитро приймає рішення спуститися з крану за знеболюючим, але мало не падає вниз, бо ліва рука практично відмовляє. Цю зміну Дмитро так і не допрацював. О 8 годині ранку колеги привезли його додому, бо самостійно пересуватися він вже не міг. Він каже: «Мені щось погано, давай щось від спини, від тиску, я не знаю, що за мною». Ну і я міряла йому тиск, 150 був великий. Ми ліки випили, помастили мазю ту спину. Часик полежав, покрутився. Я не можу місця знайти. Попри прийняті ліки від тиску, стан Дмитра дедалі погіршувався. Спина боліла все сильніше, а ліва рука ніби віднялася. І до всього цього додалися дивні болі у шлунку. Почалась рвота в нього. Ну, бачу, що дуже було погано. 5 разів сказала: «Давай підемо через 10 хвилин обласна лікарня, щоб знати, що завтра будемо йти». Наступного ранку об 11 годині на вулиці Дачі Ковалевського в Одесі пролунали вибухи. Ворог вдарив по житловому кварталу 2 балістичними ракетами. Лікарні переповнили постраждалі. Але окрім місцевих жителів, поранені також були рятувальники та працівники швидкої допомоги. В той день в Одесі була небезпека. Я запропонувала батькам, щоб ми поїхали до родичів чоловіка за 200 кілометрів від Одеси. А мама сказала, що щось тату зле. І вона не розповідала всіх подробиць. Дуже в м'якій формі все сказала. Взагалі моя мама, вона ніколи не розповідає щось погане. Я наполягала на тому, щоб ми викликали швидку. Дачі Ковалєвського, там більше 100 поранених, по больницям теж порозвозили, то ми навіть не викликали швидку. Я розуміла, що там не ліжка, ми не знайдемо нічого. Під вечір стан Дмитра зовсім виходить з-під контролю. З кожною хвилиною його самопочуття погіршується. Світлана розуміє, що самостійно вже неможливо впоратися з прогресуючими симптомами. Я кажу: «Я буду викликати швидку». «Та ні, давай почекаємо». Я рішив, вже будемо чекати. Уже 3 рази рвота. Ну що чекати? Говорю, вже рвота з кров'ю просто була. І тому ми викликали вже Одрекс, бо ми там лікувалися раніше. І страховка була, і там я собі робила операцію. Дмитро має страхування в одному із медичних центрів Одеси. Тому Світлана звертається туди за допомогою. І о 9 вечора до них прибуває бригада швидкої допомоги. У Дмитра був больовий синдром, там десь шлунок чи спина. Він терпів цю біль якийсь час до того, як приїхала скора. Ігор Йовенко – завідувач відділення реанімації приватної клініки. Для Ігоря бути лікарем – це не просто професія, це справа всього життя. У спадок, напевно, мені дісталася ця спеціальність. У мене батько – реаніматолог, анестезіолог, і мама – лікар також. Я бачив з дитинства, що це тяжка робота, але дуже цікава. Я пам'ятаю, мене дуже так мотивувало, коли папин колега, нейрохірург, мені розповідав, що ти собі не уявляєш, який кайф, коли ти когось витащив з того світу. І він мені казав, що твій батько в цьому дуже крутий. І це була одна з мотивацій. Зараз Ігор з гордістю продовжує родинну справу і дякує батькам за те, що вони прищепили йому любов до медицини. Адже тепер він щодня може рятувати життя. Враховуючи те, що скарга на біль в спині, але ми розуміємо, що це біль в грудній клітці, обов'язково виконується електрокардіограма. Також виконується експрес-тест на тропонін. Результат є буквально через 5-7 хвилин. Олена Усенко – завідувачка стаціонару, терапевт вищої категорії приватної лікарні. Тропоніми – це білки, які необхідні для скорочення серцевих і скелетних м'язів. При пошкодженні серцевого м'яза рівень тропоніму в крові підвищується, що допомагає виявляти проблеми з серцем за допомогою тестів. Перед лікарями стояло лише одне питання – що покажуть результати кардіограми та тесту? Чи є у Дмитра проблеми з серцем? Чи причина криється в чомусь іншому?
На кардіограмі виявлені класичні ознаки розповсюдженого гострого інфаркту міокарду вже в ходу. Експрес-тест на тропонін, він був позитивний, що підтверджували діагноз. Я вже в шоці. Я не знала, що таке той інфаркт і як з ним боротися. Для Дмитра та його дружини такий діагноз стає справжнім шоком. Адже вони ніяк не могли подумати, що звичайний біль у спині може виявитися інфарктом. Насправді, інфаркт – дуже хитра та підступна хвороба. Вона може маскуватися під різні симптоми. Біль виникає у шлунку, щелепі, під лопаткою, у спині. Під час інфаркту весь організм зазнає величезного стресу і щосили реагує на нього. Біль передається через систему нервових закінчень і може зачіпати різні органи. Важливо пам'ятати, що при інфаркті біль завжди пекучий, але найнебезпечнішим є те, що іноді ця хвороба може початися і без болю. У цього пацієнта, як тільки зробили кардіограму, зразу побачили ознаки, це правильно сказати, гострого коронарного синдрому, і запропонували йому госпіталізацію в стаціонар. Навіть не розрішали йому підійматися. Він лежав в ліжку, ми його одягнули, і хлопці його на стільчик і винесли. Елементарне фізичне навантаження, як розмова, ходьба, серце скорочується сильніше, частіше. А в нас самий гострий момент, коли міокард страждає. Тому навіть таке навантаження може призвести до падіння тиску критичного, і людина може втратити свідомість. І побоїмось розриву міокарду. Далі у програмі. Яку неочікувану патологію знайдуть лікарі під час коронографії у Дмитра Тарасова? Та чи наважиться його оперувати? Дмитра терміново госпіталізують в медичний центр з повним обмеженням можливості рухатись. Адже будь-який рух міг коштувати йому життя. Приїхали в прийомне і зразу сказали, ми його заберемо в реанімацію. Я кажу, ні, ви сказали тільки кров, там щось провіримо. Говорю, ні, ви що? Максимально швидко був піднятий в реанімаційне відділення, надали всю необхідну допомогу, як то встановлення необхідного катетера, підключення до життєзабезпечення, до кисню, до моніторингу кардіо. При інфаркту є певні часові правила. Вже вияснилось, що скарги схожі в нього були досить тривалий час. Так, на жаль, часто буває. Людина терпить, думає, пройде, або там п'є аналгін якийсь, а біль не проходить. Він приїхав через 18 годин від початку загрудного болю. Він звернувся за допомогою запізно, на жаль. За цей період клітини міокарду вже відмерли, міокард тяжко уражений. Лікарі стверджують, що більше шансів на порятунок у тих пацієнтів, які звертаються за допомогою у перших 2 години після появи різкого болю за грудиною. У цей період відмирає мінімальна кількість клітин серця, а після відновлення кровотоку пацієнт швидко оговтується і встигає лише злякатися. Якщо допомога надається у проміжку 2-6 годин після початку перших симптомів, міокард починає гинути, але більшість клітин все ж таки вдається врятувати. Якщо минає 6-12 годин, майже всі клітини серця вмирають. У випадку Дмитра минуло цілих 18 годин. Були певні питання, чи може він отримати сучасне лікування за всіма стандартами. За стандартами ми маємо оперувати хворого точно, якщо в нього інфаркт розвинувся, до 12 годин. Часовий проміжок такий, що могли вже настати незворотні ушкодження в серці. І спроби відкрити коронарні артерії, вони могли бути марними. Цього шанси одужати там 5%. Поки лікарі давали невтішні прогнози і обмірковували подальші кроки, Дмитро перебував у реанімаційному відділенні в повній свідомості, як і раніше, відчуваючи нестерпний біль у грудях та спині. Не дивлячись на те, що багато часу пройшло, загрудний біль, що зберігається, є показанням для того, щоб ми його оперували. Тому що якщо щось болить, то щось іще живе. От зараз помираєш, щось іще можна врятувати. Я маю на увазі якусь ділянку серця.
Хацько Костянтин Миколаєвич, завідувач відділення інтервенційної радіології, серцево-судинний хірург вищої категорії. Стаж роботи більше 20 років. Має кохану дружину та маленьку донечку. Не уявляє своє життя без моря та котиків. Рішення було це брати пацієнта на операційний стіл і виконувати стентування пошкоджених артерій. 50 років тому американський радіолог Чарльз Поттер запропонував метод стенування. Це малотравматична операція, яка проводиться на судинах. У пошкоджену бляшками судину вводиться спеціальний балон, який у місці ураження роздувається під високим тиском, руйнує бляшку і вдавлює її в стінку судини. Потім у коронарну артерію встановлюється додаткова конструкція. У результаті просвіт артерії розширюється і кровопостачання серцевого м'язу відновлюється. Цей метод вважається щадним для пацієнтів, і ризик ускладнення після нього мінімальний. Десь 11:30 ночі вони його забрали. Я сиділа під реанімацією, отако, на креслі, і ніхто не виходить, ніхто нічого не каже. Тобто слышу, щось пікає, хтось балакає, хтось там кричить, хтось каже щось. Думаю, ну що вони йому там роблять? Операція проводиться під місцевою анестезією. Перший етап – обстеження. Робиться невеликий прокол в артерії руки, через який хірург проникає до артерії серця і вводить контрастну речовину. Мета – знайти артерію, яка закупорилася і призвела до інфаркту. Він майже безболючий, він робиться під місцевою анестезією, і далі всі маніпуляції проводяться через цей прокол. Тобто нема больової стимуляції, яка б потребувала відключення свідомості. Ця термінова операція полягає в тому, що вводять спеціальну речовину, судини серця в коронарні артерії, їх контрастують, ну, прокрашують і знаходять слабкі місця. Знаходять або тромбози, або звуження, або там і те, і інше. Ну, фактично непрохідність судин, яка заважає крові потрапляти до серця і кормити серце киснем і глюкозою. І знаходять це слабке місце і далі намагаються його відкрити. Однак під час обстеження лікарі побачили те, чого ніяк не могли очікувати. А на коронарографії ми побачили, що в нього з трьох головних артерій серця дві були закриті. Гостро – це рідка ситуація, пацієнт молодий, і без оперативного втручання ця ситуація майже гарантовано призводить до загибелі пацієнта. Це пацієнта Тарасова, одна з артерій, що була закрита, ось товста артерія, від неї відходить гілка, а далі вона закрита, вона має ось так іти, це основна артерія серця. Те, що серце Дмитра з двома закупореними артеріями билося цілих 18 годин, було справжнім дивом. Проте на операційному столі під час обстеження серце Дмитра все-таки не витримало навантаження. Стрімко почало падіння тиску і сталася повна зупинка серця. На фоні збереженої свідомості відбулася зупинка серця. Часто порушення свідомості відбувається на фоні кисневого голоду, а при інфаркті іноді не встигає розвинутись гіпоксія, а серце зупиняється через непрохідність коронарних судин. І свідомість ще залишається, а серце вже не працює. Це дуже тяжкий досвід для людини. Такий пацієнт відчуває біль і страх смерті. Такий відчутний страх смерті. Як тільки ознаки з'явилися зупинки кровообігу, зупинки серця, почали термінові реанімаційні заходи, які обов'язково в цій ситуації повинні проводитись. Йому почали робити непрямий масаж серця реаніматологи, підключили апарат штучної вентиляції легень. Тут час грає свою роль. Чим швидше ми працюємо, тим більше шансів пацієнта вижити. Виходить лікар і каже, що все, остановка серця була, речі винесли в пакеті. Все, речі забирайте, їдьте додому. Я кажу, що? Немає його вже чи що? Хто нічого не каже. Я взагалі в соці сижу далі, більше ніхто не виходить. Після 12 хвилин зупинки серце Дмитра нарешті відреагувало на дії лікарів і знову почало битися. Взагалі, така світова статистика, відділення реанімації інтенсивної терапії, на жаль, 15 плюс-мінус відсотків пацієнтів гине. Ну, якщо ти весь час працюєш з хворими, які мають великий ризик померти, то одужання кожного хворого стає для тебе святом і мотивує на подальшу боротьбу.
Проте розслаблятися було зарано. Необхідно було терміново відкрити закупорені артерії, адже наступна зупинка серця могла статися будь-якої миті. Взяли дуже тоненький і гладенький провідник, завели в одну закриту артерію. Ось тут видно, що ми провели по основній артерії попередній східній провідник, по боковій гілці, по діагональній. А оце ось стенд, який змонтований на балоні в сам момент його роздуття. А коли ми розкриваємо балон і прибираємо потім його, стенд, як каркасна структура, залишається в просвіті артерії. Саме він і тримає на собі розкриту артерію, розвалену бляшку, і саме він забезпечує прохідність артерії для того, щоб вона не закрилася знову і пацієнт не отримав там повторний інфаркт. Коли ми відкрили першу артерію, пацієнт уже дещо стабілізувався. Потім зайшли в другу артерію. Там дуже серйозне ураження в тому місці, де артерія ділиться надвоє. Розкрили балоном цю біфуркацію, застентували. Таким чином ми з обох сторін відкрили йому просвіт обох артерій. 16 березня о 4-й годині ранку, після 4 годин на операційному столі, операція Дмитра нарешті завершилася. Вийшли і сказали мені, що вони його проштентували, поставили два стенти йому. Отакі дві типу гайки вставили в сосуди. Важко, дуже важко з таким стикатися. Саме фахові дії кваліфікованих медичних працівників, вони дали шанс далі відновлюватись. Лікарям вдалося запустити серце та відновити кровотік. Стан Дмитра стабілізувався. Але розпочалися проблеми вже зовсім іншого характеру. Дмитро був дуже агресивним. Він нікого не впізнавав, не розумів, де він і як тут опинився. Донька та дружина були дуже налякані. А лікарі розуміли, що така поведінка може бути наслідком довготривалої кисневої недостатності. Вже відомо, що після перших 4-6 хвилин кисневого голодування починаються незворотні процеси ураження мозкових клітин, а після 12 хвилин яскраво розвивається тяжка гіпоксична енцефалопатія, яка може призвести до порушень функції мозку. Чи вдасться Дмитру відновити свій емоційний стан і наскільки сильно інфаркт вплинув на його мозок. Це покаже лише час. Ми ніколи точно не знаємо, що буде після включення серця. Далі наступає так званий реперфузійний синдром, тобто деякий час кровообігу в серці не було, там накопичилися токсичні продукти обміну речовин. Після відновлення кровообігу ці всі продукти потрапляють в кров і відбувається це самоотруєння організму. І далі кожен пацієнт по-своєму реагує. Тато тоді тільки відходив від наркозу і не дуже розумів, що відбувається. Почав при нас себе виривати всі прибори, які показують серце. У нього капельниці були підключені, і він все це вириває на моїх очах. Дивлюсь на все це і відчуваю, що зараз я знепритомнюю. Проте невдовзі переживання за психоемоційний стан Дмитра відійшли на другий план. На третій день перебування в реанімації чоловік почав задихатися. Розвинувся набряк легень. Сама назва за себе говориться – перенаводнення легень. І людині стає неможливо дихати, вона панікує, задихається. Пацієнт Дмитро Тарасов, 55 років. Під час роботи на крані відчуває різкий біль у спині та лівій руці. Після повернення додому його стан дедалі погіршується. До сильного болю у спині та руці додається біль у шлунку, а потім і кривава блювота. Після довготривалих вагань дружина Дмитра викликає швидку. Лікарі діагностують гострий інфаркт і терміново госпіталізують його до лікарні. Коли Дмитро опиняється в лікарні, лікарі ставлять під сумнів доцільність оперативного втручання, адже з початку інфаркту минуло 18 годин. Але все-таки ухвалюють рішення на його користь. На операційному столі ситуація повністю виходить з-під контролю, і серце пацієнта зупиняється. Після тривалих реанімаційних заходів лікарям вдається запустити серце Дмитра, виконати стонування та відновити кровотік у артеріях. Після операції у Дмитра стається напад агресії, що викликає занепокоєння рідних щодо можливості пошкодження мозку. На додачу, на третій день після операції з'являється нова проблема. Дмитро починає задихатися. Лікарі діагностують набряк легень. Стан чоловіка знову наближається до критичного.
У нього, якщо так поетапно згадувати, була спочатку серцева недостатність з максимальним проявом у вигляді набряку легень. Набряк легень – це, по суті, серце погано качає кров, не справляється з потребами кровообігу, тоді може перенавантажуватись система кровообігу рідиною, і рідина починає поступати в легені, відбувається набряк легень. Після всього, що він пережив, чоловік знову опиняється за крок до смерті. Цього разу його вбивцею стає задуха. Лікарі постійно дають препарати, які зменшують набряк легень, діуретики, анальгетики, але чоловік все одно відчуває нестачу кисню і не може дихати самостійно. І легені не насичалися кислородом і кров'ю. І ось, ну, по цьому причина, що оці, ну, жидкість збиралася там. Ну, і потім йому вже відкачували цю ріднину просто. Він дише, і там прямо вода в цій маскі. З одного боку покращення для чогось, а з другого погіршення, виходить. Серцю покращення, а для легенів виходило, що гірше. Було переведено його на так звану неінвазивну штучну вентиляцію легень. Такі пацієнти, які отримують штучну вентиляцію легень, вони відчувають дуже сильний дискомфорт. І щоб перебування в інтенсивній терапії було для пацієнта хоч якось нормальним, людина потребує медикаментозного сну. Ми чекали, що ми прийдемо, йому там третій чи четвертий день вже буде покращення. Ну, я приходжу, він спить в масці, ми в шоці. Ми не розуміємо, що взагалі відбувається. Стан Дмитра продовжував залишатися стабільно важким. І лікарі зрозуміли тільки одне – якщо не відновити повну роботу серця, набряк легень усунути не вдасться. Після такого масштабного інфаркту міокарду ми стикнулися з вираженою гострою серцевою недостатністю. Можна сказати, що міокард, серцевий м'яз, він був оглушений цим інфарктом. Це як так отримати сильний удар під час боксу в голову, і хтось піднімається, а хтось не піднімається. Серце у Дмитра було в нокауті, в глибокому. На четвертий день перебування Дмитра в реанімації всі кардіологи відділення зібралися на консиліум, щоб визначити подальшу стратегію лікування цього складного пацієнта. Далі у програмі. Які нові супутні хвороби атакують ослаблене тіло Дмитра Тарасова? Та чи виживе він, якщо лікарі не дають жодних гарантій? Спостерігавши таку ситуацію, ми прийняли рішення про введення такого препарату, який підтримував серце. Це дуже серйозні препарати зі своїми ризиками. Такий, знаєте, замкнутий круг. Ці препарати дуже повільно вводяться, тому що знижують артеріальний тиск системний, загальний. А так як наш мотор плохо працює і насосну функцію свою не виконує, системний тиск і так критично низький. Тому тут палку з двома кінцями, як то кажуть. Ми вводимо препарат, щоб підтримати серце, знижуємо загальний тиск і знижуємо кровотік в внутрішніх органах і системах. І паралельно в іншу венку ми вводимо препарати, які підтримують тиск. І ось така гра, це гра навіть не по нотам, це гра якась вищих сил. Протягом 3 днів Дмитро перебуває під пильним контролем лікарів. У реанімаційному відділенні вони ретельно, цілодобово стежать за його тиском, частотою серцевих скорочень та сатурацією. Поряд із препаратами для підтримки серця йому продовжують вводити ліки від набряку легень. Головним завданням було вивести серце з критичного стану. Однак ця надія здавалася примарною. Організм Дмитра був повністю виснажений, а серце, здавалося, було розчавлене тяжким інфарктом. І все, що залишалося лікарям, це сподіватися на диво і робити усе можливе для порятунку пацієнта. Він отримував норадреналін, він отримував добутамін, потім підключили ще левосіміндан. І це все було для того, щоб підтримати серцевий викид. Там постійно, цілий день, по 10 капельниць, цілий день і круглодобово. Вони робили все, що можна. Серце вивели з нокауту шляхом медикаментозних впливів, дякуючи тому, що відкрили серцеві артерії.
На сьомий день стан Дмитра почав покращуватися. Інтенсивне лікування дало свої плоди. Набряк легень дещо зменшився. І з'явилася надія, що серце почне відновлюватися. Проте лікарів очікував несподіваний поворот. Вся ця ситуація дійсно ускладнювалась тим, що в Дмитра був цукровий діабет, сахар був біля 20. Це дуже високі показники. В нього нічого не було. І тут раз все, сахар є, то є, це є, де воно все. Для того, щоб організм працював нормально, наші клітини повинні поглинати весь цукор, який є в крові, і використовувати його для створення енергії. Однак клітини можуть засвоювати цукор тільки разом із гормоном – інсуліном. При цукровому діабеті підшлункова залоза перестає виробляти інсулін. Тому цукор не потрапляє до клітин, і вони починають голодувати. Невикористаний цукор залишається в крові і розноситься по всьому організму. Це призводить до порушення обміну речовин у серці, від чого страждають серцеві судини та артерії. В такому найгострішому періоді боролися з цією гіперглікемією, введенням інсуліну. Там теж були складнощі. Тому що пацієнт важкий, лікування одразу не мало такого ефекту, як хотілося б швидкого. Тому що бактеріальні інфекційні ускладнення розвиваються у хворого з цукровим діабетом більш швидко, більш стрімко, більш важко. І піддаються лікування важче. І частіше також страждають нирки, серце, кінцівки. Це характерне ускладнення діабету. Це так звані органи-мішені. Саме так і сталося на восьмий день перебування Дмитра у реанімації. Цукровий діабет дав ускладнення на нирки. Самий страшний, коли я вже побачила, що у нього отакі ноги були дуже отечні. Оце для мене, ну, в душі я представляла, що це вже все. Це вже відказали почки, ну, що то вже нема шансів. І насправді він міг загинути навіть на будь-якому етапі, навіть не дивлячись на наші такі масивні зусилля, які ми застосовували. На 11-й день лікарям вдалося відновити функцію нирок і стабілізувати рівень інсуліну. Проте серце та легені залишалися у важкому стані. Лікування просувалося дуже повільно. І було невідомо, чи принесе воно позитивні результати. Була одна дівчина-лікар, вона казала, що я не можу вам нічого обіцяти, від нас вже нічого не залежить. Ми дуже багато уваги приділяємо спілкуванню з родичами. Вони повинні обов'язково розуміти, що відбувається, який прогноз. Ніколи не можна приховувати інформацію. Насправді, я буваю досить часто, мабуть, в такій ситуації, дуже щекотливій. Коли ситуація зовсім погана, да? Особливо це стосується онкохворих. Коли батьки чи там дружина, чоловік просто умоляють, не кажіть діагнозу, давайте щось придумаємо. Є дуже складний момент етичний, коли ти розумієш, що ти зараз забираєш цю останню якусь надію. Як її забрати? От як її забрати? Іноді, знаєте, я можу зробити таких 3-4, а то й 5 підходів до палати, і знов якась собі знайду якусь справу і повернусь, і оп'ять. Стараюсь знайти ті слова, які будуть не такими категоричними, різкими, якось згладити ці новини. Безліч ліків, що вводилися Дмитру щодня, послабили його імунітет. На 13-й день лікарів чекало нове випробування. Дмитра розвинувся сепсис. Сепсиса ми боїмося, бо на тлі сепсису страждають вже всі органи і системи. Ну, як, з одного боку покращення для чогось, а з другого погіршення, виходить. Сепсис – це інфекційне захворювання, при якому бактерії долають ослаблену імунну систему та поширюються по всьому організму. Вхідними воротами для інфекції можуть бути рани або, як у випадку Дмитра, ослаблена імунна система. Важкість його стану прогресувала, тому ми прийняли рішення застосовувати антибактеріальну терапію, антибіотики широкого спектру, потім змінювали, коригували вже за даними бактеріологічних посівів, даби допомогти Дмитру вижити. Вони казали, що він молодий, організм у нього довжен побороти. Ми вже були готові на будь-який схід. На 15-й день, попри очікування лікарів, антибіотики не дали потрібного результату. І стан Дмитра лише погіршувався. Вже внаслідок розвитку сепсису страждають і органи кровотворення. В Дмитра розвинулась важка анемія. Він отримував препарати спеціальні після операції, котрі розріджують кров. Це обов'язкова умова.
після операції на серце, це також могло там частково бути чинником розвитку анемії. Анемія – це стан, при якому в крові зменшується кількість еритроцитів та гемоглобіну, які доставляють кисень до органів. Через це тканини та органи відчувають кисневий голод і нестачу поживних речовин. Для Дмитра такий стан був небезпечний тим, що з медикаментозної коми, яку повністю контролювали лікарі, він міг впасти в гіпоксичну кому. При цьому його рефлекси та свідомість повністю б відключилися. Вивести Дмитра з такого стану було б завданням надзвичайної складності. Поступово, день за днем, ми бачили зниження рівня гемоглобіну. Це потребувало додаткових лікувальних заходів, а саме переливання крові теж Дмитро пережив. Коли зробили вже переливання крові, то ми на другий чи на третій день ми вже побачили, що покращення пішло. Гемоглобін піднявся, і той білок як-то трохи стабілізувався. На 19-й день анемія потрохи почала відступати. Аналізи говорили про те, що організм почав відновлюватися, і було ухвалене рішення вивести Дмитра з медикаментозної коми. Однак кисневу маску лікарі все одно заборонили знімати, оскільки серцю і легеням ще потрібен був час для повного відновлення. Він був під наркозом такий, як він не розумів, де він, що він. Каже, да, ми в лікарні. Я кажу, тобі вже там операцію зробили. Яку операцію? Я таки приїхав на скорий, я пам'ятаю. Він почав відчувати силу і тоді вже хотів тікати на якомусь етапі. Він був дуже нервовий. Він і маску зривав, і додому він хотів уходити. Те, що відбувалося з Дмитром, було цілком закономірно. Перенесення важкого інфаркту, тривала медикаментозна кома та величезна кількість препаратів спричинили ускладнення психоемоційного стану. Тому лікарі розуміли, що зараз, як ніколи, чоловіку потрібен повний спокій. Він спочатку був в палаті, рядом хтось помер, то з тої сторони хтось помер, хтось хворий кричить. І дуже на психіку йому. Я там лікарі попросила, кажу, давайте трошки там напротив, там хоч як бокс, одинарне місце. І коли вони його туди перевели, в ту половинку, там він уже як-то став більш такий спокійний. Дружина дуже нам допомагала, вона просто якийсь янголохоронець. На такий момент до нього мала підход, пояснювала, заспокоювала, і ми продовжували нашу працю. Зміна палати та цілодобова підтримка родини дали свій ефект. Психологічний стан Дмитра почав поступово нормалізуватися. На 20-й день перебування в лікарні нарешті настало довго очікуване затишшя. Дмитро почав приходити до тями, усміхатися і хотів їсти. Рідним здавалося, що хвороба відступила. Але якби вони могли знати те, що розуміли лікарі, на одужання чекати занадто рано. Хвороба не відступила, вона навпаки причаїлася, щоб нанести новий підступний удар. Ми ввечері з мамою розмовляємо про те, як він сьогодні вже жартував, просив принести йому щось солоденьке, так, щоб лікарі не бачили. І наступного дня ми приїжджаємо з мамою, щось дуже змінилось за цю ніч. Він просто лежить якогось синього кольору, спить, щось підніс собі, бубнить там. І ми не розуміємо, що взагалі відбувається, тому що буквально вчора все було добре, а сьогодні розворіт на 180 градусів. Перебування в реанімаційному відділенні, сам інфаркт міокарда, всі ті ускладнення, які дісталися Дмитру, вони виснажують організм. І є періоди, хвилеподібна така течія, коли зранку є сили і бодрість, а мінімальна фізична активність, серце попрацювало чуть більше, і сили ісякають. Серце ми вірили в те, що воно почне відновлюватись. Ми його підтримували нашими втручаннями, медикаментозними, немедикаментозними. Треба сказати, що в нього такий досить сильний духом хлопець, дружина його дуже сильно підтримувала, не давала йому здаватись. На 23-й день стан Дмитра різко покращився. Усі показники та аналізи прийшли в норму. Тяжка праця лікарів, зрештою, принесла свої плоди. Потім лікар прийшов, каже, у нас пішла положительна динаміка. Я навіть ушам не повірила своїм, що таке може бути вже після 20 днів. В медицині див не буває, це таки вже тривалу практику медичну маю. А буває так, що якщо вірний вибір,
лікування, якщо на всіх етапах прийняті вірні рішення, то ми отримуємо результат, навіть коли вже не очікували його отримати. Лікарі та родина Дмитра надовго запам'ятали ці важкі ночі в реанімації. Проте головний герой цього медичного блокбастеру не пам'ятав і половини того, що з ними відбувалося. «24 дні я був в лікарні, пам'ятаю тільки, як туди приїхав. Я так розумію, що під діями ліків знаходився в якомусь стані, і мені весь час вважався щось таке, чи то ресторан якийсь, то вважалося, що я на зйомках якогось комедійного роліку, я не знаю. Лікарі, я їх просто не сприймав, я не розумів, що вони хочуть від мене. Я намагався знімати маску, а медики мене лаяли. Я цього просто не розумів, тому що не можна знімати маску. Найкращий для мене друг – лікар, який розумів мене, мої прохання, мої бажання. Він ставився завжди добре. Тобто, якщо просив його прийти, він ніколи не відмовлявся. Ну так, 5 хвилин, типу, зараз я зайнятий, але прийду. І приходив, дружина змушувала мене їсти. Коли я не хотів, казала, хочеш скоріше вийти і потрапити додому, значить їсти треба, то починав краще їсти тоді. Після 24 днів перебування в лікарні Дмитру нарешті дозволили поїхати додому. Однак виписка була лише початком довгого шляху до повного відновлення. Зазвичай пацієнти так думають, і їх родичі. Ну, ми вже були в реанімації, ми були в операційній, все зробили, тепер можна розслабитись. Але навпаки, пацієнт виснажений хворобою, він на мінімумі своїх сил, але саме зараз дуже важливо, щоб він приклав максимум своїх зусиль для того, щоб відновитися. І для цього потрібна і характер, мотивація, підтримка родини. Зараз Дмитро та його сім'я звикають до нового життя, адже ще як мінімум півроку Дмитро потребуватиме відновлення. Я вже так хотіла його забрати додому. Ну, я навіть не думала, що вдома буде трендець. Міряти кожен день тиск, міряти цукор, дієта, вправи фізичні. Тобто у нас не тільки ліки, у нас всі можливі способи, де можна, щоб якось поправити своє здоров'я, то ми пробуємо все. Починаючи з другого дня ходити по хаті до 50 кроків на добу, потім до 250, потім треба було виходити до під'їзду і сходами вгору підніматися. Хвороба назавжди змінила життя Дмитра та змусила його відмовитися від багаторічних звичок. Він ждав якоїсь причини, щоб бросити курити, щоб зайнятися спортом, бо він не міг цього сам дійти до цього. Мені кажеться, що так його підштовхнули, щоб йому показати, що є друге життя. Хвороба дала мені розуміння того, що в житті треба радіти кожному дню. Важко уявити, що пережила родина та сам Дмитро, поки він перебував у реанімації. Як часто в голові з'являлася думка про те, що його життя тримається на волосині. Проте лікарі стверджують, що усього цього можна було уникнути, якби він не нехтував звичайними плановими обстеженнями. Ходіть на огляд. Зараз це називається чекап. Лікарі радять, здавайте загальний аналіз крові і звертайтеся за консультацією до сімейного лікаря. Гострі випадки серцево-судинної системи дійсно, за даними статистики, трапляються найчастіше у чоловіків якраз після 50 років. Це пов'язано більше з тим, що в цьому віці вже пік тих негативних факторів сходиться, які існували роками. Це паління, це нехтування дієтичними рекомендаціями, це низька фізична активність, це певні хвороби, наприклад, діабет.
Запобігти інфаркту нескладно. Необхідно щороку робити кардіограму, здавати аналізи на рівень цукру та холестерину в крові, печінкові та ниркові проби і загальний аналіз крові. Також важливо консультуватися з кардіологом і регулярно вимірювати тиск. Це допоможе виявити загрозу на ранньому етапі та попередить розвиток хвороби. Коли ми молоді та сповнені сил, організм легко справляється з усіма факторами ризику для здоров'я. Проте думати, що так буде завжди – це велика помилка, яка рано чи пізно може зіграти з вами злий жарт. Лікарі стверджують, що після 45 обов'язково потрібно проходити обстеження у кардіолога. А головне – замінити шкідливі звички на корисні і вести здоровий спосіб життя. Адже саме від нас залежить його тривалість та якість. З вами була Валентина Хамайко та проєкт «Анатомія дива». Проєкт, який вселяє віру у наших лікарів та дає надію, що будь-яка хвороба може бути переможеною.